Дорогі друзі, ми раді бачити вас на нашому святковому концерті живої музики «Freedom», який присвячений 24-й річниці незалежності України. Сьогодні наша ненька Україна переживає важкі часи. Йде неоголошена війна, яка торкається серця кожного з нас. Війна на сході України жорстокіша, ніж здається. Пам'ять про тих, хто більше не повернеться додому. Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця. Наших солдат на передовій, влаштовуючи благодійні акції та концерти по збору коштів не тільки в районі, а й в області. Вітайте! Для вас співає вокально-інструментальне тріо «Сланга». І перша пісня, яку ми сьогодні виконуємо, є дуже символічною. Вона написана на слова Івана Франка, вірш «Човен». І пузельні вочі, і гуркочі і плачі, звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно блюскоче, та листицю до човна, мов дитя цікавше.
Колектив сьогоднішнього концерту вирішив присвятити його пам'яті декілька пісень. Як сказав сам Кузьма, кожна дія, яку ми робимо зараз, вже в цей момент впливає на наше майбутнє. Можна опустити руки, сказати «немає грошей, немає бажання», а можна засукати рукава і вже зараз починати плекати своє майбутнє. Пам'яті Кузьми присвячується. Я думаю, ви знаєте всі цю пісню, тому прошу підспівувати. В кухні на крани воду, а правда ні свідки.
Найгеніальніше в Кузьмі те, що його пісні не мають часу. Вони є актуальними постійно. Їх обожнюють тисячі українців. Наступна пісня була написана Кузьмою ще 1998 року. Але впевнені, що цю мелодію знає кожен з вас. Для вас співає Мельник В'ячеслав і пісня «Танець пінгвіна». Прізвище стало назвою групи. Для вас співає Райковський Андрій. Походи у ларю з пошмаками жубля. Давай
старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменам згадаємо всі другані ще, які тоді занадто швидко жили. Що не знаю, і набагато тихше тече життя ріка. Якщо ти свого друга часто зустрічаєш, не бери свій мобіль, а краще два пива, а потім ще зашлемо за добавкою гінця. Часи тихо, сльози у мужчин, дружба це тоді, коли мужчини до кінця. Давай повернемось у своє місто, з якого втікнути. Що для вас щастя, він казав: «Сьогодні я живу в найбільш комфортний час з точки зору фізичної, психологічної і, може, нескромно зазначу, матеріального стану. У мене немає занадто багато, але достатньо, щоб я відчував себе щасливою людиною». І наступну музичну композицію «Люди як кораблі» подарує вам Матієнко Артем. Yeah.
повним зацікавив зло. Ой, зараз ветрів, ми не чуєм журів, які прогризають на зло. А до берега тихо хвилин суть, поранені душі живе, то вбив. А до берега знову в море йдуть, тихо хвилин суть, ранені душі живе, то вбив. Тихо хвилин суть, ранені душі живе, то вбив. Але є і такі, які ви почуєте сьогодні вперше, бо створені вони безпосередньо самими виконавцями. Пісня, яку ви зараз почуєте, була написана нещодавно англійською мовою та має назву «Save me», «Врятуй мене». Вітайте оплесками Матієнка Артема з власною піснею. Yeah.
Дякую. Одвічна і незмінна тема кохання. Скільки вже пісень написано про нього, але саме пісня може знайти правильні слова, щоб висловити усю гаму почуттів та емоцій, показати, наскільки воно сильне і всепоглинаюче. Для вас на сцені вокальне інструментальне тріо Сланга з піснею «Я п'ю з твоїх долонь». Зараз на українській сцені з'являється багато гарних українських груп, які з кожним днем стають все більш популярними. Однією з таких груп є львівська група «Один в каное»,
Мелодійні переливи її пісень та цікаві тексти не лишили байдужими і гурт Сланга, яка зробила декілька кавер-версій. Для вас співає гурт Сланга. Пісня про життя маленької рибки. Краще виконання в стилі хард-рок. Для вас співає Комунішина Галина.
сцені знову Матієнко Артем, який виконає пісню «У кожної троянди є свої шипи» американської хард-рок-групи «Poison». Вітайте! Графічний фільм про радянську снайпершу Людмилу Павличенко. Війна – це не тільки смерть, це таке життя. І якщо ти не придумаєш, заради чого тобі жити, тебе вб'ють. Для вас співає Ракович Анастасія. Thank you.
Скажи, кукушка,
А пісня – це душа. З усіх потреб потреба. Лиш пісня в серці ширить межі неба. На крилах сонце сяйво її лиша. Чим глибша пісня, тим ясніш душа. Зараз ми вас змусимо аплодувати, бо без того ніяк, шановні гості та присутні нашого свята. Наступні пісні маєте допомогти ви нам. У приспіві, значить, буде ось такі аплодисменти. Дивіться всі уважно, слухайте, будете допомагати. Проводимо репетицію. Добре. Дякую.
менш легендарна пісня до нього у виконанні Боба Ділана «Достучаться до небесних ворот». Вас вітає Матієнко Артем.
Розмова двох закоханих. Я тебе кохаю. Доведи. Як? Вигукни голос, що кохаєш, щоб кожен у цьому світі почув тебе. Він тихо підходить і шепоче на вушко. Я тебе кохаю. А чому тихо і чому на вушко? Він дійсь. Бо ти і є цілий світ для мене. Про щире, нестримне почуття кохання всім подарують пісню Райковський Андрій та Мельник В'ячеслав. Вітайте! Пануватиме мир та взаєморозуміння. Щастя – це коли мої батьки будуть поруч зі мною якомога довше. Щастя – у простих речах. Помічайте його. Ви щось нам погано аплодуєте. Ми так старалися для вас. Ми так довго працювали. Thank you.
для вас ще одну приємну новину. Сьогодні на нашому святі виступатиме одна молода, але перспективна група, яка була створена приблизно півроку тому. Називається вона September Rains. Один з її учасників – це Остапук Максим, ударні, вже активно допомагав учасникам протягом концерту. Сьогодні вони радо представлять для вас свою плідну роботу, декілька музичних композицій. На жаль, поки група не знайшла собі гідного вокаліста, тому бажаючих спробувати запрошуємо. А зараз їм допомагатимуть наші сьогоднішні учасники. Підтримайте бурхливими оплесками September Rain. Yeah.
Твой
питає, як питає, то я там за тобою не пасі. Мої власне, буде кіта каса, та бой сидіть порвало. Подній час, буде кіта, що не твоє кухні. Сквозь холод мертвых зим поживет. Это нас до тех пор, пока этого хотим, до тех пор, пока воля долгим эхом лет в душах будет вдруг пронесу. Пред собой, как и сквозь сон, я еще вернусь, я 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 вернусь. Ти побігай, так? Богдан, потанцюй.
Дякую. Ми єдина країна, єдина держава. Ми не можемо ділитись на захід і схід. В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній великий козацький наш рід. Кров'ю й потом ми землю свою боронили, віднавали чужинців, що пхались до нас. Ми цю землю любов'ю своєю святили, світлий промінь любові в душі не погас. Ми руками ґрунти всі її перебрали, бо трудились віками на рідних полях. Ми сльозами і хлібом її засівали, і любов до вітчизни у наших серцях. Україно моя, пресвята і неподільна, як би ворог не мріяв тебе розділить. Ти земля, дана Богом нам, рідна і вільна, і тобі, Україно, єдиною жить. Ми ніколи тебе не дамо на поталу, будемо мужньо і сміло свій край боронить. Навіть діти сьогодні дорослими стали. Ми у рабстві ніколи не будемо жити. І для вас остання пісня нашого святкового концерту. Не стидайся, то твоя земля. Співаємо всі разом. Своєї землі, твоя Україна.
Группа «Сланга», Мельник В'ячеслав, Тайковський Андрій, Сумнішина Галина, Матієнко Артем, Ракович Анастасія, Група «Септембер Рейн», у складі Зіновєва Владислава, Остапука Максима, Вольвакова Валентина та Зюзіна Євгена. Дякуємо за увагу. І окрема подяка величезна просто для наших освітлювачів, які зробили нам сьогодні цю прекрасну сцену. Це Володимир та Микола. Дуже вам дякуємо за цю сцену і цю світло. Також окремо дякуємо нашому художнику, співаку та вам поновитій людині Мельнику В'ячеславу Славку. І величезне спасибі вам, що ви прийшли сьогодні для нас. Ми дуже раді вас бачити були сьогодні, ми дуже старалися. Сподіваємося, що вам сподобалось. І наступного року вже втретє Freedom знову буде тут, на цій площі. Ми вас знову чекатимемо. З Днем Незалежності вас! Слава Україні! Thank you.